Різдвяна іграшка, мережевна ветенанка та колективна робота. Саме в цих номінаціях учні мистецьких шкіл Хмельницького виконали власноруч 302 вироби, які представлені на виставці. 12-річна Ольга Гончар виконала роботу з глини. Її виріб важить приблизно 2 кілограми. Дівчина розповідає, в цій техніці працює вперше. Найважче було розфарбовувати деталі. Ця робота називається «Пеньок лісовика». На ній зображений ведмідь, самі тварини, їхні подарунки, самий ліс, гілки дерев. На цій гілці сидить така сова. І самі ці подарунки, сніг. Взагалі це вазон. Усередину можна ставити якісь квіти, і там будуть рости, так як це робота з глини, і вона функціональна. Цю роботу я виконувала протягом 2 тижнів. Учасниця виставки Дарія Заремба образотворчим мистецтвом займається 5 років. Дівчина розповідає, працювала у техніці ветенанка та глина. Виконала 2 роботи, одну з яких відзначили 2-м місцем на виставці. На творчість надихнув передноворічний настрій. Вироб з глини був виконаний, випікався у печі. Ще раз покривався фарбою спеціальною і випікався. За словами директора Хмельницької дитячої музичної школи номер 3 Володимира Богуцького, участь у виставці беруть вихованці від 6 до 16 років з 5 мистецьких шкіл обласного центру та школи іконопису «Нікош». Техніки використовувалися, із паперова пластика була, глини, із глини, скульптури і м'яка іграшка. Це такі техніки, які застосовували наші діти при виконанні цих робіт. Виставку можна відвідати безкоштовно. Триватиме вона до 9 січня. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.